І вже сьогодні команда учасників АТО відлітає до Сполучених Штатів щоб представити Україну на 43-му марафоні морської піхоти. США. про це повідомили у генштабі зсу. Наші співвітчизники вже двічі долучаються до цих перегонів. Від України були армійці, які зазнали поранень в АТО та пройшли курси лікування і відновлення Цьогоріч У команді дев'ять військовослужбовців. П'ятеро з них долатимуть повний марафон на 42 кілометри, решта дистанцію на 10 кілометрів.